Мукачівська окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо 37-річного місцевого жителя за фактами незаконного поводження із боєприпасами та незаконного придбання і зберігання з метою збуту особливо небезпечних наркотичних засобів. За даними слідства, у січні цього року правоохоронці провели в помешканні обвинуваченого санкціонований обшук. Було виявлено та вилучено 312 набоїв, які за висновком експерта є боєприпасами та придатні до стрільби. Також мукачівець зберігав у своїй квартирі майже півкілограма канабісу, електронні ваги і пошкоджені шприци, у які міг фарсувати психотропні речовини. Увесь товар був призначений для подальшого збуту закарпатцям. На час слідства чоловік перебував під цілодобовим домашнім арештом. У разі доведення його вини в інкримінованих злочинах йому може загрожувати до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.